В мене дуже мало часу, мій час обмежений, але скажу трошки по-іншому. Наш час обмежений. Тому я зразу перейду до справ, одразу перейду до діла. У Псалмі 89-му, попрошу висвітлити, 89-й Псалом, 12-й текст. Просто хотів би, щоб ви всі побачили цей текст. Чи є така можливість? Висвітліть його, будь ласка. Вісімдесят дев'ятий. Вісімдесят дев'ятий. Добре. В 89-му псалмі, 12-му тексті, чоловік Божий Мойсей просить у Бога: «Навчи нас так рахувати дні наші, щоб нам придбати серце мудре». Навчи нас так рахувати дні наші, щоб нам придбати серце мудре. Цікаво, що Мойсей був найрозумнішою людиною того часу, свого часу. Він блискуче освоїв все багатство єгипетської мудрості. В нього була прекрасна посада. Він був, можна сказати, віце-фараоном Єгипту. Він брав участь у управлінні великої та могутньої держави. Держава, яка мала великі багатства, мала добре військо. Він здобув чимало військових перемог. Але згодом він вивів синів Ізраїлів із рабства до землі обетованої. І цікаво, який був робочий графік у Мойсея. Я думаю, він був щільно заповнений. Віце-фараон великої держави. Не знаю, прем'єр-міністр, заступник президента. Можемо назвати по-різному. Але його графік, він був щільно заповнений. Він був щільно заповнений державними справами. Але якщо ми знаємо життя Мойсея і дивимось, читаємо про нього з Біблії, ми знаємо, що це людина, яка мала спілкування з Богом. У своєму щільному графіку він знаходив час для Бога. Він знаходив цей час. Як знайома нам ця трудно розв'язувана задача. Задача правильно витраченого, дорогоцінного часу. На жаль, час – це неповновлювальний ресурс. Ми його не можемо купити, ми його не можемо придбати, ми його не можемо взяти взайми, ми його не можемо отримати. Це той ресурс, який не відновлюється. Він іде і не відновлюється. Його неможливо відновити. Дуже цікаво, що іноді я ловлю себе на думці, що свій час, який дарував мені Господь, я витрачаю на якісь речі незрозумілі. Другими словами, я можу сказати, що я його марно витрачаю. Якщо вірити статистиці, середня тривалість життя в Україні чоловіків 62 роки, жінок 75. Середній вік українців – це 70 років. Тепер відніміть з цих 70 одну третину, яку ми проводимо у сні, одну третину, яку ми проводимо на роботі, час, який ми витрачаємо біля телевізора або соціальних мережах, час, який ми витрачаємо для прийому їжі, час, який ми витрачаємо для якихось речей, які нам необхідні, душ, туалет і все інше. Скільки лишається часу? Скільки лишається часу? Дуже небагато.
І в цьому залишку часу той, що лишився, в нас ще залишилась сім'я, в нас ще є хобі, в нас ще є наші бажання, і десь там в кінці лишається час для Бога. Час для Слова Його, час для Писання, час для духовних речей, які насправді найважливіші. Ці речі найважливіші. Я хотів би закликати нас всіх прочитати один найвідоміший текст про час. Це Післання до Ефесян, 5 розділ, 15 та 16 тексти. Відкривайте, будь ласка. Післання до Ефесян, 5 розділ, 15 та 16 тексти. Написано так. Отож, уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Цікаво, що Павло в цьому тексті говорить про час? Він каже, дорожіть часом, дні бо лукаві. Так коротко він сказав про час. Дорожіть часом, бо дні лукаві. Дні лукаві. Життя коротке. Тому про це нам треба пам'ятати. Пам'ятати про те, що ми мандрівники на цій землі. В чому ж лукавство часу? Лукавство часу полягає в тому, що ми його не можемо повернути. Ти не повернеш вчорашній день. Ти не зможеш його повернути. Лукавство часу в тому, що цей час, який відведений нам Богом тут на цій землі, в нашому тілесному, він спливає дуже швидко. Ота частина залу, напевно, думає, що ти там таке говориш? Час летить дуже швидко. Я про ту частину, там, де молодь сидить. Але час спливає дуже швидко. І ті люди, які старші, дивлюсь, зал зараз, брати та сестри, вони посміхаються. Вони розуміють, про що я говорю. Моїй бабусі 96 років. Спілкуючись з нею, вона говорить, я не зоглянулась, як пройшло моє життя. І так буде з кожним з нас. Наш час, він летить дуже швидко. Нам потрібно пам'ятати про те, що ми мандрівники на цій землі. Ми мандрівники на цій землі. Бог не бажає, щоб ми постійно покладались на ілюзорне завтра. Бог закликає нас до плідного сьогодення. Я хочу, щоб ми разом з вами запам'ятали одну річ, що у нашому розпорядженні тільки сьогоднішній день. У нашому розпорядженні тільки сьогоднішній день. Бо завтрашній день може не настати. Завтрашній день може не настати того у нашому розпорядженні сьогоднішній день. Зрозуміло, що ми маємо витрачати час на освіту, на роботу, на сім'ю, на відпочинок, але при цьому не слід забувати про час, проведений з Богом. Нам не потрібно про це забувати, про час, який ми маємо проводити з ним, виділяти на духовні речі, виділяти на те, щоб перебувати в Писанні. Цінність часу. Це те, про що я хотів би сьогодні говорити. В книзі Екклезіастова, 3 розділ, з 1 по 8 вірш, написано так. «Для всього свій час і година своя кожній справі під небом, час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене». Час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати,
час розкидати каміння і час каміння громадити. Час обіймати і час ухилятись обіймів. Час шукати і час розгубити. Час збирати і час розкидати. Час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити. Час кохати і час ненавидіти. Час війні і час миру. Кожній речі є свій час. У Бога часи і терміни. Часи і терміни, вони у Бога. А ми хочемо самі вирішувати, що і коли. Навіть в Ісуса був свій час, коли він говорив, не прийшов ще час прославитись Сину людському. Ми повинні пам'ятати ці речі, що всьому є свій час. Потрібно наш час використовувати, щоб знайти Бога. У книзі «Дій апостолів» сказано так. Дії 17 розділ, 26-27 вірш. «І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи Його не відчують і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас». Бог окреслив доби і границі для чого? Щоб Бога шукали. Щоб Бога шукали. Люди вважають, що якщо ми витратимось для Бога, якщо ми витратимось для Нього, то нам самим нічого не залишиться. Не залишиться нічого для мене самого, якщо я щось потрачу для Нього. Я говорю про час. Жахлива помилка, бо у Біблії сказано, що людина посіє, те вона й пожне. Ми ж абсолютно залежні від Нього. Він вирішує, скільки і коли. Він гілка, він та лоза, на якій ми сидимо. Він та лоза, до якої ми привиті. Ми тільки тому чогось досягли у житті, послухайте, ми тільки тому чогось досягли у житті, кожен на своєму рівні, тому що він дав розум, здоров'я та можливість. Це він дав. І він дав нам цей час. У тій же промові апостола Павла, звідки було взято вище наведений текст, сказано, що Бог дає життя і дихання всьому. Бог призначив, де, кому і скільки жити. Це у Його владі. Він дарує нам це. Він дарує нам це. Цікаво, що в цьому ж тексті Господь сказав через Слово Своє, що той час і ті межі, в яких дарував він нам жити, він говорить про те, щоб ми в цьому шукали Його. Шукали Його. Шукали спілкування з Ним. Як же нам не виконати це? Як же нам ігнорувати Бога? Якщо кожен з нас, він має постати перед Ним. Чи не соромно буде нам підняти очі перед Ним? За той час, який він відвів для нас. Важливо, щоб ми шукали його у молитві, у слові, у спілкуванні, у тих речах, які сьогодні оточують нас, у тих обставинах, які сьогодні є в нас. Важливо, щоб в цьому шукали ми Бога. Нам відведений для цього час. Господь сказав через Слово Своє. Книга Єремії, 29 розділ, 12-14 вірші. «І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватись до вас. І будете шукати мене, коли шукатимете,
мене всім своїм серцем. Хочеться закликати нас всіх, щоб ми той час, який ми маємо, який дав нам Господь, ми шукали Бога. Шукали Бога в тому дні, в сьогоденні, в тому дні, який дарував Він для нас. Важливо нам пам'ятати, що людина, коли знаходить Бога, знаходить спілкування з Ним, ми знаходимо прощення гріхів, ми знаходимо втішення, ми знаходимо надію в Ньому. Хочеться закликати нас, щоб ми використовували час для пізнання Писання. Для пізнання Писання, яке Господь залишив для нас. Господь сказав Ісусу Навину. В дуже відомому тексті книга Ісуса Навина, перший розділ, 8-й вірш. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі», він говорить про час, «щоб додержувати, чинити все, що написане в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Який цікавий наказ. Ісус Навин. Ісус Навин, він прожив досить багато часу з Моїсеєм. Він провів досить багато часу з Моїсеєм. Багато років. Він чув його мудрі настанови. Він вчив його мудрі повчання. Цікаво, він приймав різні рішення, тому що він був знаним полководцем. Він був високопоставленою людиною. І що ми чуємо? Ми чуємо, нехай книга ця буде перед тобою. Вдень і вночі. Він чує прямий наказ від Господа. Хоч не раз ти читав цю книгу і знаєш її зміст. Ти маєш певний духовний досвід. Все ж таки, день і ніч читай книгу закону. Цікаво, що через високу смислову нагрузку або через високе смислове навантаження тексту з писання, її не можна прочитати як журнал, газету або роман. Ти прочитаєш розділ 2, і це наштовхує тебе на думки. Це наштовхує тебе на те, щоб подивитися, як я живу. Як я живу, зрівнявши себе з Писанням? Яке моє ставлення для Бога? Чи відповідає моє життя біблійним вченням? Важливо, щоб ми аналізували себе в світлі цього. Того хотілося б, щоб ми використовували наш час, використовували для Писання. Останнє, про що я хотів би сказати, про що чітко говориться в Біблії, на що ми повинні витрачати свій час. Це використовувати свій час, щоб творити добро. Використовувати свій час, щоб творити добро. Біблія каже, Галатам 6 розділ, 9 та 10 тексти. «А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо». Тож тому, поки маємо час, робимо усім добро, а найбільше – одновірним. Ми маємо найближче оточення. Рідні, близькі, сусіди, люди, які нас оточують, брати, сестри в церкві. Господь закликає нас, щоб ми свій час витрачали на те, щоб робили добро. Кому? А тому, коли ви вітались, повертались один до одного. Тим людям, які сьогодні зустрічаються на вашому життєвому шляху. Тим, з ким ви живете. І робіть добро не по тій причині, що той чи інший заслуговує на нього. А робіть добро тому, що Господь нас закликає до цього. Господь нас закликає до того, щоб ми робили добро.
Хотів би закінчити свою проповідь одним текстом з Писання. Це книга пророка Єремії, 29 розділ, 11 вірш. Написано так: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Господь дає нам будучність та надію. На нього надія. Тому закликаю нас всіх, щоб ми пам'ятали, що в цьому свій час, щоб ми використовували свій час, шукаючи Бога, використовували час для пізнання, писання Його. І використовували той час, який дарував нам Господь, творивши добро. Нехай Бог нас благословить в цьому. Давайте ми піднімемось на наші ноги та помолимось. Дякуємо, Боже, Тобі за той час, який дарував Ти для нас. Дякуємо, Боже, що в цьому часі ми можемо бачити Тебе, ми можемо знаходити спілкування з Тобою. Ми вдячні за Слово Твоє, яке Ти дарував нам. Допоможи нам час наш витрачати обачно, витрачати, шукаючи Тебе і творивши добро. Дай нам, Господи, серце мудре. Просимо в ім'я Твоє і для слави Твоєї. Амінь.